Продовжуємо п'ятий тур ХФЛ Ліги, Діамант футбольної ліги «За мир в Україні». Третій матч п'ятого туру. Арсенал, господарі поля і гості Health Group Київ. Розпочнемо зі складу нас, з господарів поля. Голкіпер команди Мороз Андрій, номер 1. Капітан команди номер 4 Наконечний Андрій. Номер 6 Яценко Ярослав. Номер 15 Дмитро То. Номер 14 Друкаренко Олексій. Номер 20 Суворов Олександр. Номер 11 Данило Дяченко. Номер 17 Роман Малецький. Номер 30 Безвершенко Артем. Номер 40 Доценко Олександр. І на вістрі атаки у нас Калина Ярослав команди Арсенал. Гості Health Group. Голкіпер команди Буткевич Артем. Захисники у нас капітан команди номер 8 Боярчук Денис, номер 4 Левицький Владислав, номер 77 Василь Лукаш, номер 2 Касич Роман. Півзахисники у нас команди Health Group. Номер 18 Гербут Павло, номер 15 Жерепа Дмитро, номер 45 Сластьон Дмитро. На флангі у нас на лівому Атаменко Володимир і номер 22 Красніков Леонід. На вістрі атаки у команди Health Group Примачук Андрій. Ну що, друзі, матч між Арсеналом та Health Group розпочався. Дебютний матч команди Health Group на турнірі в форматі 11-11. Команда вже неодноразово приймала участь у всеукраїнських змаганнях під егідою Diamond League FL. І сьогодні дебютує у форматі 11-11 матчем проти Арсенала. Команда в зелено-жовтій формі, відповідно. Ну, Арсенал в синій формі, звичній для себе. І враховуючи те, що команда Health Group зараз грає Кубок Києва в форматі 8-8, також під егідою Diamond League в ці вихідні команда грає відповідно один матч. Ну і далі буде доганяти по календарю максимально для того, щоб вирівнювати календар. Зараз атака, передача на Сластьона і м'яч іде, арбітр показує від воріт. Що, Арсенал, ми знаємо, що поки що турнірна позиція команди не дуже добра, враховуючи те, що після 4 зіграних матчів поки що немає набраних очок, але команда продовжує вірити в себе, продовжує грати в футбол і отримувати від цього задоволення військовий час. Зараз То Дмитро віддає на Наконечного, Наконечний далі. Шукає передачі у партнера, перехоплення від Хелсів. Сластьон, Яценко на Калину. Передачу далі, Гербут. Головицький відпасовує на Касіча. Залучають правого захисника, там передача по флангу. І зараз хелси по правому флангу атаки атакують. Наконечний перехоплює. Доценко. Боротьба в центрі. Калина праворуч підключає на Дяченка. І вже Олицький Микола вдало грає, вибуває м'яч на аут. Господарі будуть кидати. Доценко. І від Красікова м'яч йде на аут. Нагадаємо, що сьогодні відбулося вже два матчі в п'ятому турі. Команда СНД «Салон Нижче Дубечня» та «Штурм Кристал Талісман» зіграли 1-1 відповідно. Ну а «Катран» святкував перемогу над «Темпом» 2-0. Таким чином «Катран» здобув 3 набрані бали і піднявся по турнірній позиції. Ну, це в нас третій матч, після чого один із центральних матчів, враховуючи з турнірної позиції, те, що Дарниця на третьому місці, Білгород на першому, то на даний момент це центральний матч цього туру. Білгород, СК Білгород-Дарниця у 15:00 і о 17:00 відповідно закриває сьогоднішній ігровий день матч СК Київ та Антихайп. Ну і завтра 5 матчів будуть продовжувати п'ятий тур, 10 матчів загалом в цьому турі.
Дуже цікаво подивитися, як відповідно нові команди себе проявлять. Ну і боротьба лише починається. Джерепа грає на партнера, там капітан Фазруб Боярчук приймає. Ден віддає праволіворуч на партнера. Красіков. Леонід дальню зараз піднімає. Лайцмен прапорець, положення по загрою в цьому епізоді фіксує і таким чином. Навіть якби забив п'ятий номер Хелсів, то це б не було зараховано голом. Це Томаненко Володимир був в цьому епізоді, саме він пробивав. І саме він був в положенні поза грою. Арсенал у нас на 19-й позиції, 4 поразки, 5-20 різниця забитих та пропущених і поки що, як ми вже говорили, жодної перемоги у команди. Але будемо вірити, що всі перемоги ще попереду, так само як перемога Збройних сил України і перемога України. Зараз від воріт. Голкіпер. Хелсів буде вводити. Ловицький віддає на Касіча. Касіч далі. Роман знову на Буткевича. Артем підключає Боярчука. Ден віддає на Красікова. Леонід приймає і м'яч вказує арбітр, що можна грати, але ну, здалося звідси, що все-таки залишив м'яч. Майже поля, передача на Примачука, зараз вихід може бути віч-навіч. Примачук обирає партнера, б'є і зараз голкіпер на місці Арсеналу. Рятує в цьому епізоді. Ну а там поки гравці Арсенала апелювали до арбітра, відповідно пішла контратака, яка могла завершитись голом, тому що вихід віч-навіч Примачук міг реалізувати в цьому епізоді. Удача! І вище воріт в цьому епізоді. Іде, ну. Іде чи? Іде, іде. Ну і давайте також попросимо наших глядачів написати, вгадати можливий результат цього матчу. Пишіть в чаті, в коментарях. Як гадаєте, з яким рахунком завершиться цей матч, хто переможе? Зараз Примачук, знову Атаманов, момент. Вказує арбітр, можна грати, Боярчук приймає. Де ліворуч. Красіков приймає. Леонід шукає, кому віддати. Вирізає зараз передача, дуже класна на партнера. Примачук і 1-0 в нашому матчі. Класно зараз розіграли. Ну і все почалося з передачі Красікова. Який вирізав внутрішньою стороною стопи. І Хелси відкривають рахунок і ліг забитим м'ячам в новому для себе чемпіонаті. Після передачі Гербу та Павла Примачук Андрій робить 1-0 на 6-й хвилині матчу. Яценко на наконечну. Ярослав далі на Дівченка, Доценко. Переводить туди вперед, там Суворов. Лукаш підхоплює. Василь грає ширше, туди праворуч. Дають на Касича. І Роман віддає на партнера, на Ловицького. Пробайте,
положення поза грою фіксує арбітр в цьому епізоді. Дмитро То буде розігрувати вільний удар в цьому епізоді. Передача вперед. Там на Калину. Немає порушення правил. І вже Буткевич буде вводити відворіт. Розіграє захисником. Передача вперед на Примачука. Прийма на прийманні. І Дівченко фолить, б'є в опорну ногу. Ну, це безперечно штрафний. Ловицький праворуч на Касіча. Роман віддає далі. Партнера. Лукаш кидає аут на Свастіона. Дмитро приймає. Віддає знову на Василя. Свастіон вирізає на Лукаша. Можна зараз прострілювати. І на місці голкіпера Арсеналу. Передача на Доценка, тут Боярчук з Соловицьким на пара розбирається, підхоплює Малецький. Немає фолу в цьому епізоді, можна грати, показує арбітр. Ну і віддають уже на центрбека свого. Передача вперед, прийма. Примачук приймає, грає на Атаманенка. Момент зараз, ух, Хелсів. Можна робити 2-0. Стійка рятує, добивання. І не забуває Хелс Груп в цьому епізоді. Неймовірний просто момент біля воріт. І зараз пробачає п'ятий номер Хелсів. Це Атаманенко Володимир. Передача на Примачука. Примачук може зараз 2-0 робити. І 2-0 стає рахунок. Примачук оформлює дубль. І на 14-й хвилині 2-0 на користь Хелсів. Ну що, вагома заявка на перемогу в цьому матчі, в першій 12 хвилин роблять команда Хелс Груп. І будемо сподіватися, що Арсенал все-таки повернеться, зуміє нав'язати боротьбу. І незважаючи на два швидких пропущені голи, команда продемонструє ще свій футбол в цьому матчі. Подача. Буткевич забирає. Артем іде праворуч на Лукаша. Василь далі.
Момент, там голкіпер повинен Арсенал виходити, так і є, грає вперед. Калина нав'язує боротьбу проти Лукаша. Ну і це фол. Штрафний удар. Ярослав фолить. Переведення Красіков приймає. Леонід намагався відразу загрузити на Примачука. Знову Красіков. Уходить. Топонента. Викочує на Атаманенка. Вихід знову. П'ятого номера. Момент. Можна в дальність реалізовувати. Не реалізовує Бейков. Грає вдало в захисті на Яценка. Яценка туди вперед. Тут Соластьон. Проти нього Калина. Це фол. Передача на Кастіча. Кастіч включає Лукаша. Знову момент по правому флангу. Простріл. Дмитро То грає. Там підключається партнер. Ну і Арсенал намагається вийти з-під пресингу. Підключають партнера, знову вперед. Красіков показує, що можна грати було. Тут і далі. Малецький на забігання. Муткевич помиляється. І тут Калина на підхопленні перший грає. Віддає на Суворова. Олександр з м'ячем. В дотик на Малецького. Ну і поспішне рішення в цьому епізоді. Примачук приймає, ну тут Бейков та партнер вдало грає, Яценко, Ярик котить вперед, на Дяченка, на забігання Данила, і не достає в цьому епізоді Данило, а це значить, що вільний удар від воріт буде виконувати Буткевич Артем, голкіпер команди Hells Group, і номінальні гості будуть починати свою нову атаку. Нагадуємо, що Примачук Андрій оформив дубль в цьому матчі. Два швидких м'ячі від Андрія поки що роблять перевагу в 2-0 саме на користь команди Hells Group. Ми залишаємо зі поля, аут. Дмитро грає на партнера, на Бейкова, там Красіков на перехопленні, може зараз робити 3-0. Момент. Знову Красіков. Пробиває і все-таки м'яч в сітці воріт. 3-0 на користь Hells Group. Красіков Леонід таки доборюється в цьому епізоді. І третій м'яч літає в сітку Арсеналу. Ноль на користь Hells Group. Момент, і зараз вдало грає голкіпер Арсеналу. Давай.
Арсенал кидає аут на своїй половині. Яценко це робить. Красіков нав'язує боротьбу там. Беков проти нього Примачук. Свастьо немає фолу, можна грати. Доценко. На Дяченка. Боротьба. І аут на користь Арсеналу. Дмитро Тов скидає на Бейкова. Бейков переводить на підключення партнера ліворуч. Знову Дмитро Тов. Малецького проходить переведення на лівий фланг. Арсенал в атаці. Немає фолу, показує арбітр, що можна грати. Аутом все завершується на користь господарів і Калина буде вкидати. Ми залишаємо межі поля від Джерепа. Дмитра виходить на аут. І Арсенал буде вкидати. Ауту на Доценка, не вдається Олександру зацепитися за м'яч в цьому епізоді і вже будуть робити, кидати м'яч за межі поля, аут на користь хаус-груп. Лукаш йде на Джерепу, Дмитро приймає, розвертається, це фол, Доценко фолить. Сваціон грає на Байерчука. Вицький на Касіча. Касіч приймає. Іде знову на Левицького. Одеслав на Сваціона. Іде від Набуткевича. Там приймає, залучає Касіча. На Лукаша, Лукаш на Атаманенка. Аут на користь Холзруб. Джерепа скидає на Касіча і показує арбітр, що в тому епізоді положення поза грою було. Вільний удар Арсенал виконає. Дмитро То робить переведення, Красіков перехоплює, Суворов, закидання, тут боротьба у нас. І Левицький Владислав грає на випередження. Передача на Калину, Калина проти Касіча, зараз вихід віч на віч, можна забивати. Калина! І Ярослав затягнув цей епізод. Неймовірний момент Арсеналу, вихід віч на віч. І їхній основний бомбардир Ярослав Калина міг зараз забивати. Левицький розіграє на Касіча, Касіч на Лукаша. Знову Хевзгру починає свою нову атаку. Аут на користь Арсеналу, розіграли. Беков, Дяченко.
Боярчук перехоплює, грає в дотик на Свастіона. Свастіон шукає передачі Красікова, віддає на Леоніда. Проти нього Яценко. І Ярослав не пропускає опонента в цьому епізоді. Вибиває м'яч за межі поля на аут. Спят. Подача! І вибиває м'яч. Невдало Гербут пробиває в цьому епізоді. Павло намагався влучити. І не забив. Нова атака від Арсенала. Яценко на Калину, тут боротьба, Левицький нав'язує, знову вперед, ні, все-таки є положення поза грою, Данило знаходився в положенні поза грою, Дяченко в цьому епізоді і вільний удар, Хаусгрупп швиденько розігрує, заміна у Арсенала, так розумію, чи дає хвилину перепочинку на те, щоб воду попити, так. Це значить, що півтайму зіграно. 3-0 на користь команди Hells Group. Команди мають хвилинку перепочити. Ну і ми продовжимо спостерігати за матчем 5-го туру чемпіонату Києва з футболу в форматі 11 на 11. ХФЛ Ліг. ЗСУ «За мир в Україні» 2022. Нагадаємо, що після цього матчу зустрінеться СК Білгород та Дарниця. І о 17 СК Київ зустрінеться з командою «Антіхайп». Відновлюється у нас матч. Все розігрують. Левицький на Свастіона. Знову Левицький на Джерепу. Дмитро на Лукаша. Томаненко грає вперед на Гербута. Там перехоплюють гравці Арсеналу. М'яч влучає в руку спочатку гравцю Арсенала, потім гравцю Hells Group. І що показує арбітер? Показує, що спочатку було все-таки порушення правил з боку гравця Арсеналу. Штрафний удар. Лукаш Василь біля м'яча. І подивимося за стандартом від Хелсів. Подача! І з льоту намагався Атаманко Віталій пробити. Не влучає в цьому епізоді. Суворов. Олександр грає вперед. Тут Свастьон на перехопленні. І це штрафний. Манка на Красікова. Вони далі на Володимира. Передача на Свастіона. І можна зараз четвертий забивати. Там класно грає голкіпер Арсеналу.
Яценко вибиває таки. Розряджає ситуацію в карному майданчику, вибиваючи м'яч на аут. Боярчук на Джерепу. Боярчук кидає аут, шукає він Примачука і на випередження вдало грає Яценко в цьому епізоді. Джерепа суворо вибиває. Левицький на Касіч, Касіч далі на партнера. Свастіон. Касіч на Буткевича, Буткевич Артем ледь там не придумав собі проблему в цій ситуації. Красіков з м'ячем віддає на Примачука. Примачук зараз на Красікова, на забігання, на швидкість свою Нідав. І голкіпер Арсеналу забирає такий м'яч в руки в цьому епізоді. Віддає на Яценка. Ярослав далі. Тут Боярчук, Свастіон розбирається в центрі на Джерепу. Джерепа шукає партнера, кому віддати. Віддає на Касіча. Касіч на Лукаша. Знову Касіч. Свастіон. Боярчук. Грає перед денне забігання Красікова. Не проходить передача. Суворов на Дяченка. Під пресингом гравці Арсеналу. Перехоплює Хелсгруп. Примачук. Викочує на Боярчука. Можна грати. Немає положення поза грою. Боярчук. Гербут. Примачук зараз буде пробивати, ні, блокує цей удар. Суворов перехоплює. І можна зараз розганяти контрвипад. Дяченко на Доценка. Немає підключення, тому Доценко віддає на свого партнера. Починають ззаду розігрувати цю комбінацію. Не вдається. Свастьон перехоплює. Переведення. Грає вперед. Голкіпер Арсеналу. Тут Боярчук підхоплює, скидає на партнера. Відворіт. Вище пробиває гравець Хелсгруп і вільний удар. Рукаренка на Калину. Калина розвертається. І Роман Касіч не дає нападнику Арсенал розвернутися в цьому епізоді. Калина проходить. Намагався зіграти на Доценка, але не проходиться передача. Джерепа, Красіков. Помилка від Леоніда. Вибачається перед партнерами. Боярчук на Левицького. Лисав на Красікова. Леонід на Джерепу. Джерепа підключає Свастіона. М'яч в межах поля. Можна розганяти цю атаку.
Включають Примачука. Примачук далі на Джерепу. Джерепа знову на Красікова. Ударі двойніда і неучно в цьому епізоді, але і значаємо цю спробу. Бейков вибиває туди вперед. Це фол. Лукаш фолить. Групп розіграє нову атаку. Лукаш на Сластіона. Знову Лукаш обігрується з Дмитром Сластіоном. Дмитро переводить на лівий фланг на Левицького. Владислав приймає. Віддає на Бадячука. Ден котить вперед на Пріму. Примачук розвертається. Немає положення поза грою. Виходить Гербут і... Передача запроходить, але захисники вдало грають. М'яч вже в ногах Буткевича Артема, який відіграє на Лолицького Владислава. Владислав на Боярчука. Денис в центр на Джерепу. І все поки що під контролем. Хелс Груп, перший тайм повністю за ними. 3-0 результат. Лукаш приймає. Віддає на Касіча. Джерепа розвертається. Дівченко переводить на Калину і положення поза грою фіксують арбітри в цьому епізоді. Касіч переводить вперед. Закидання на пряму. Примачук проти нього Дмитро Тоа. Потрібно ж вибивати вже раніше. Ну і зараз захисники Арсеналу ледь не привезли ще один м'яч в свої ворота. Боярчук шукає, кому вкинути аут. Дає на Красікова, там Яценко проти нього. Переведення Дяченко. Калина. Малецький на Калину грає, там класно грає Левицький, Владислав, буває м'яч. Швидше за все на кутовий, але там Буткевич повинен. Так і є, Артем виходить, вибиває м'яч вперед. Атаманенко підхоплює. Переведення. Суворов грає далі. Калина. Ярослав пробиває. І на місці в цьому епізоді Буткевич. Примачук приймає, проходить сам, прокидає. Дмитро То виходить майже віч на віч. Ну і це пенальті. 11-метровий
штрафний удар. На Примачуку фолять. І втікає Прима в цьому епізоді. Ну, я думаю, що сам Примаченко буде виконувати. Примачук буде виконувати удар. Ну і зараз Примачук Андрій може оформити хет-трик. Отже, удар. І 0-4 стає рахунок на користь команди Hells Group. Заміна у складі Арсенала. Замість Друкаренка Олексія виходить Приходько. Отже, Приходько Владислав на футбольному полі. Подивимось, які корективи внесе Владислав і що зміниться у грі Арсеналу. Бейку грає далі на Яценка. Дяченко намагався підключити до Яценка, але не проходиться передача від воріт в цьому епізоді. 40. Перша хвилина першого тайму. 4-0 на користь команди Hells Group. Хет-трик оформлює Примачук. Джерепа. Ідея на Лукаша. Лукаш туди вперед. І від ноги Малецького виходить м'яч на аут. Кидання на Гербу та Дмитро То веде боротьбу. Таманенко туди загружає. То знову Примачук. Переводить на Красікова. Там перехоплює Яценка. Знову Свастьон загружає лівий фланг атаки. Відповідно, правий фланг захисту Арсеналу. Красіков на Боярчука. Свастьон. Свастьон переводить на Таманенка. Проходиться передача. Є забігання від Лукаша. Простріл. Поперечка, як же Боярчук не забиває. Неймовірний момент. Ну і зараз капітан Hells Group просто пробачає в цьому епізоді. Арсенал вкидає аут наприкінці першого тайму. Приходько. Владислав грає вперед, там Суворов з Митрото обігралися. Приходько. Перехоплення від Таманенка знову. Суворов. Намагався підключити Малецького, не проходить це переведення і аут уже на користь гостей. Ну що, повністю контролює перший тайм команда Hells Group. Дещо прогнозовано, враховуючи, що багато хто знає силу від Hells Group. Доценко скидає на Калину, зараз момент можна забивати. Знову Доценко, знову на Калину, немає положення поза грою. Калина, Доценко і забиває такий м'яч Арсенал. 1-4 стає рахунок. Там декілька комбінацій стіночок проходить і Доценко таки забиває. Саня, ну ти прям шокер, кожна матір, мара. Це вже на повищенні сидить. Була храбрий контакт. Так, я подумав. Я попадаю, що можна забити. Давай, давай,
1-4 в першому таймі. Арсенал забиває свій м'яч престижу. І таки помилка від голкіпера Хелсгруп вносить інтригу в першому таймі. Подивимось, як буде в другому, але єдиний м'яч вже поки що Арсенал забив. І скоротив різницю до 3 м'ячів. Ловицький на Буткевича. Там грає вперед. Там Примачук веде боротьбу. Скидає. Бейков. Підхоплення за Малецьким. Роман переводить центр на Дівченка. Дівченко на АТО. Дмитро далі. На Яценка. Ярослав скидає на Данила Дівченка. Дівченко намагався в дотик. На Доценка не проходить це переведення. Ну і швидше за все, що це одна з останніх атак в першому таймі. За рахунку 1-4 на користь команди Хелсгруп. Ну, так і є. Бачимо, що арбітр готовий дати свисток про завершення першого тайму. І дає все-таки ще атаку одну розвинути. Гербут скидає на Лукаша. Василь проходить по правому флангу, скидає на Таманенка. Володимир з м'ячем. І все, перший тайм відіграно 1-4 на користь команди Хелсгруп. Друзі, розпочинаємо другий тайм матчу Арсенал Хелсгруп Київ. Рахунок матчу, нагадуємо, 1-4. Хелсгруп виграє. Швидко забив Хелсгруп за перші там майже 15 хвилин, 3 голи. Далі вже пішла ігра спокійна, така ненапружуюча. Хелсгруп атакує і удар від воріт. І м'яч в сітці. Рахунок 1-5 на користь Хелсгруп. Без особих зусиль збільшує свою перевагу Хелсгруп, розігруючи даний стандарт. Проходить вперед. Закидання від ТО не проходить. Знов ТО з м'ячем помиляється. Хелсгруп перехоплює, переходить в атаку. Швидка і м'яч сітці воріт. 1-6 на користь Хелсгруп. Рішили поекспериментувати. Арсенал поставили захисника на ворота. Але, відверто кажучи, як і в захисті в нього виходило, так і на воротах. Швидко змінюється рахунок у нас в матчі. Знову швидкі 2 голи на початку тайму від Хелсгруп. І збільшує різницю в матчі до 5. То з м'ячем. У нас Безвершенко передає. Безвершенко далі на ТО назад.
то через центр на Дяченка. Дяченко намагається обійти. Просто сюда нельзя подниматься. Дело в том, что... Красиков. И порушение правила от Леонида. Кто будет разыгрывать? Штрафный. Залишає м'яч голкіперу. Наконечний. Бореться, помиляється наконечний. Атаманенко. І порушення правил проти Атаманенко. Від того. І це жовта картка. Дмитро отримує жовту картку. Технічний п'ятий номер з групи Атаманко Володимир. Змушений був на ньому фолити захисник і Арсенала. Це буде удар по воротах. Заслабий. І помиляється Арсенал у нас. Який же раз. Без особих зусиль гру перехоплює м'яч. Комбінує в захисті. Не поспішає, награє собі команда якісь моменти, якісь комбінації для подальших виступів. Рахунок матчу дозволяє 1-6. Примачук дає пас далі на Каменєва. Каменєв далі і м'яч в сітці воріт від Красікова. Знову Леонід відзначається. Сильний удар у ближній кут і безсилий був голкіпер команди. Рахунок матчу 1-7. Відверто кажучи, вже на хокейний рахунок у нас схожий матч. І це лише початок у нас другого тайму. Вже 3 голи забиті знову швидкі від Hells Group. Калина намагається дібрати. Нічого в нього не виходить. Надійно Халзгру грає в захисті. Забігання по флангу. Зміщення в центр. Гарно. Красніку прибрав під себе. Не вдалося Примачуку відірватися від захисників. Засильний був пас від Красікова. Через центр виходить із захисту у нас Арсенал. То з м'ячем. Перейшов на половину поля Hells Group. Закидання, помиляється. Але м'яч виходить за межі поля від гравця Hells Group. І аут на користь Арсенала. Дяченко на Доценка. Доценка намагає фінтити. На Яценка. Знову Доценка з м'ячем. Намагався закинути на Малецького. Помилка.
І наздоганяє Красікову. Але боковий арбітр показує, що положення поза грою. Яценко з м'ячем. На Дяченко. Дяченко далі на То. То переводить далі на Безвершенка на фланг. Безвершенко далі на Суворова. Суворов далі. І гра рукою від гравця Арсеналу. Відверто вже нема бажання в гравців Арсенала грати. Вони безсилі. Рахунок матчу 1-7. Джерепа перевів на фланг, прохід по ліву флангу. І не встигає. Гравець Хелс Груп за м'ячем. В даному моменті Каменєв Олексій. Доценко викидає на Калину, помиляється. Хелсгрупу вибиває м'яч на половину поля Арсенала і перехоп. В офсайді знаходився Каменєв. І поза грою. Вільний удар на користь Арсенала. Доценко буде вкидати вкидання. Закидає на Калину. Проти Калини грають. Яценко. Знов Красіков пресінгує. Калина. Бореться за цей м'яч. Калина. Не вдалося йому поміж двома захисниками пройти. Хелсгруп з м'ячем виходить в контратаку. Комбінує, помиляється. Доценко входить. І кутовий на користь Арсенала. Відверто кажучи, незвично нам бачити Арсенал в атаці. Вяла сьогодні гра від команди. Тим паче швидкі голи від Hells Group зовсім дестабілізували команду. Команда посипалася вже. Гравці не виконують своїх тактичних завдань. Яка помилка і не скористалися гравці Арсенала даним моментом. Суворов пробиває далеко від воріт. Голкіпер показує, що атакували його в епізоді цьому. Показує, що був удар по рукам. Але продовжуємо гру. М'яч від воріт буде виводити Hells Group. Буткевич вбиває на половину поля Арсенала, на конечний.
намагався вибити. Яценко на Калину. Калина підхоплює цей м'яч, удар по воротах і гол. Гарне виконання від Калини. І рахунок матчу 2-7 на користь Hells Group. Напружуються гравці Hells Group, гра має відверто такий вільний характер тренувань. Вони розуміють, що вони ведуть в матчі, собі спокійно контролюють гру. Але приємно, що нападник Арсенала зумів скористатися можливістю і вижити максимум з цього епізоду. Красніков намагався б зразу пробити по ворота, зважаючи на те, що новий голкіпер неопитний стоїть. Каліна знову зміщується. Комбінує в захисті Hells Group, помиляється, Яценко не встигає підхопити. Примачук забирає цей м'яч. Хто буде виконувати стандарт? Розігрує він з Доценком. Доценко назад відіграє. На Наконечного. Наконечний на то. Знов Наконечний з м'ячем. М'яч знову на Конечного, на Доценка. На Конечний. Голкіпер вибиває Арсенала вперед. Надійно грає в захисті команди. І гравці Hells Group будуть подавати кутовий. Навіс. Вибивання від то. Знову навіс. Мимо воріт зараз пробував гравець Hells Group, не становлячи небезпеки для воріт Арсенала у цей удар. М'яч залишає поле. Кравченко пробивав головою. Дяченко намагався перевести на Доценка, помиляється. Примачук переводить. Далі на фланг, на Кравченка, Кравченко вперед, на Красніков. І Красніков не дається переграти голкіпера. Каліна закидає на Доценка. По флангу Hells Group намагається атакувати. Малецький закидав на Приматюка, не пройшов відверто цей пас.
І порушення правил показує голкіпер. Штрафний удар виконують гравці Арсенала. Малецький біля м'яча. Бере розбіг Роман. Удар по стійку попадає. Намагався поворотом Роман забити. Стійку. Дяченко з м'ячем. Закидання. І Приходько пробиває далеко від воріт. Такий удар відчаю був. Від Володислава. Розіграв голкіпер. Кравченко знов на полі. Перехоплення від Hells Group. Приходько на Калину, Калина бореться. Поза грою знаходився Примачук. І офсайд на користь Арсеналу. Доценко на то. То назад на голкіпера, голкіпер далі на Приходько, Приходько знову на то, Дяченко помиляється, Федоренко з м'ячем був, Кравченко, Калина вбігає. І порушення правил від Калини. Фол в нападі. Хелес Груп намагався перейти в атаку, але два нападники знаходились поза грою. Вони не пішли на даний пас. На Малецького. Малецький закидання вперед і помилка від Романа. І м'яч в Hells Group. Знов через голкіпера грає Hells Group. Комбінує. Відверто. Вже дограючий час. Кравченко. Переводить на Таманенка. Таманенко далі. Забігання від Красікова. Леонід. І не вдається в даному епізоді Леоніду забити гол. Яценко гарно грає в захисті. Помиляється Яценко, віддаючи пас. Красіков. Закидання гарне. Таманенка і... Не забиває Атаманенко. Гарний момент. Надійно грає голкіпер команди Hells Group в даному епізоді. І м'яч вбиває на кутовий.
Нагадуємо, що для Hellas Group це перша гра, яку вони розпочинають з перемоги. Відверто можемо вже говорити, що Hellas Group виграє. Часу залишається обмаля, рахунок матчу 7-2 на користь Hellas Group. Калина намагається вийти віч на віч. Задалеко запрокинув. Назад на голкіпера. Вперед. Примачук пропускає. Красіков закидає на Таманенка. Таманенко виходить віч на віч. Який момент? І Таманенко обіграє. І рахунок 8-2 становить на користь Hellas Group. Володимир Таманенко, п'ятий номер, відзначається у команди Hellas Group. Технічна перерва. Арбітр дає можливість води попити, відпочити гравцям. Спека в нас. Вже всі такі, що моє вата, знаєш, камальона. На поле виходять команди для продовження другого тайму. Вийшов капітан команди Арсенала на Конечні на поле. Розпочався у нас, продовжується, точніше, у нас другий тайм. Безвершенко, назад на то, то далі на Яценка. Яценка далі на Наконечного. Наконечний відтягує на себе гравців, на голкіпера. Голкіпер закидає вперед. Боротьба, Доценко. Гарно закидає на Калину, Калина далі на Приходько. І аут на користь Арсенала. Від гравців Hellas Group виходить м'яч за межі поля. Наконечний Андрій буде вкидати м'яч. Закидає далеко. На Суворова, Суворов на землі, Калина. І фолять на Калині. Грубо зіграв Муткевич у даному епізоді. Я ще удар геловіліс одну ночі у нас, помимо ракети.
суворо буде пробивати. І надійно голкіпер Халезруб стоїть на воротах. Контролює гру, м'яч. Швидко розвиває атаку Халезруб, закидає вперед по флангу. Проходить його. Знов гравець обходить і виходить віч на віч. Віддавав пас на Примачука, але то перехопив цей пас. Конечно, назад на голкіпера. Голкіпер обігрує Примачука. Назад віддає на то. Навіщо було обігрувати? Щоб віддавати потім назад на захисника. Незрозуміла дія від голкіпера. Приходько заходить на Малецького. Малецького далі. Намагався пройти Малецький. Не вийшло в нього. Борються гравці Арсенала. Хоче ще відквітати хоч один м'яч. Якийсь престижу. Красіков заходить вперед, надійно грає Яценко в захисті, не дає можливість Леоніду пройти його. Приходько гарно обертається, переводить на Доценка. Доценко намагається тримати м'яч, дивиться з партнерів на кого подати. І Левецький вибиває м'яч на голкіпера. Касич. Левецький. На Боярчука. Знову далі. На Буткевича. Примачук аж сюди зайшов, щоб отримати пас. Федоренко. Знову назад. Кравченко. Помиляється Кравченко, перехоплений від Арсенала. І не вдається нічого без вершинку зробити в даному епізоді. Калина пресингує. І змушений захисник Хелсру вибити м'яч за межі поля. А от на користь Арсенала. Яценко на то на голкіпера. Голкіпер помиляється, попадає в гравця Хелсгруп. Чабан. Левицький. Знов Чабан закидає на фланг. Чабан знову з м'ячем. На Примачука. І одна користь Халзруб. Відверто Халзруб дограє цей матч. Впевнено веде в рахунку. Вже нема куди поспішати. Береже сили для наступних матчів. Знову гарні комбінаційні дії приводять до того, що атака на ворота Арсенала. Наконечний, на Приходька вибив. Знову Приходько з м'ячем. Обходить гравця. Калина. Назад на Наконечного. Наконечний переводить невдало на фланг. І перехоплення Федоренко. Забирає м'яч. Кравченко. На Буткевича. Буткевич на голкіпера.
Левицький на Примачука. Примачук розвертається, проходить двоїх. Надійно, що Яценко сьогодні грає в захисті, підстраховуючи своїх опонентів, своїх партнерів. Втрачає Атаманко м'яч. І аут на користь Арсенала. Наконечний вкидає м'яч в гру на Яценка. Яценко намагався на Доценка, помиляє. Цей хелс груп контратації. Федоренко і м'яч і ці воріт. Федоренко забиває. Гол 9-2 на користь хелс груп. Калина розіграє з Доценком м'яч. Далі на Безвершенка. Безвершенко далі на Суворова. Суворов на Доценка. Доценко на Безвершенка. Гарно м'яч проходить. Безвершенко тримає м'яч. Зміщується в центр. Б'є по воротах. Просто для голкіпера. Хелс груп. Слабо, так, на виконання був удар. І спокійно справився з голкіпер Симон. Примачук гарно закидає на Красікова, Лігоні виходить вперед. Яценко знову йому заважає. І вибиває Яценко на за межі поля, а от на користь Hells Group. Калина бореться, Левицький виграє цю дуель, але Доценко підхоплює м'яч, підбирає під себе. Закидання Безвершенка. Далі Безвершенка закидав на Малецького. Не вдається Малецькому перехопити цей м'яч, Хелсгруп надійно контролює. Кравченко не Примачука. Примачук обігрує одного, другого, закидає на Красікова. І м'яч у голкіпера. Зусиллями забирає голкіпер, якісь незлажені дії в нього сьогодні. Тона голкіпера. Доценко підхоплює м'яч. Закидає. Дяченко бореться з Примачуком, то і разом відбирається м'яч. Дяченко знову з м'ячем. Контрнаступ Арсенал переходить. Закидання вперед. І м'яч контролює голкіпер команди Hells Group. Груп контролює м'яч. Муткевич. На правому фланзі грузує атаку. Гарно закидання на Кравченко. Кравченко не встигає за цим м'ячем, засильно для нього. Чи швидкості забракло. Але мені кажеться, засильно був пас просто. Поле покидає Приходько. А виходить Друкаренко.
Олексій, номер 14. Дає тренер пограти всім гравцям Арсеналу. Розуміє, що рахунок не змінити. Так, щоб для практики набути досвіду. Чабан зміщується в центр, закидання, перехоплення від того. Малецький гарно грає, Калина забігає, ну, пас за спину Калині, не на хід. Що ж робить Малецький, такий шанс марнує. Дяченко, перехоплення м'яч на Калину, вирізання і забиває Калина. Показує арбітр, що не було офсайду. М'яч зараховано. Центр поля розводить Хелсгруп. Розслабилися і отримали м'яч. Калина знову відзначається. Доценко пробиває вище воріт. Який шанс був? Навіщо ж так було бити? Можна було в дальній кут бити низ, в ближній кут. Багато варіантів. А ти пробував по центру і за високо. Марнує момент Арсенал. Не так часто в них це буває. Ці моменти. Голкіпер Хелсгруп розіграє захисником. Далі на Буткевича. Буткевич далі на Кравченка. Кравченко зупиняє м'яч, зміщується на Таманчука. Атаманенко. Далі Чабан пробивав за слабо. Голкіпер контролює м'яч. Арсенал з м'ячем. Вибиває далеко. Малецький. Назад. На Безвершенка. Артем далі. На Дяченка. Дяченко помиляється в простому епізоді. І Друкаренко порушує правила. І завалює гравця, і рукою грає. Все докупи в нього сьогодні. Але негативні дії. Буткевич. Каменю намагався пройти. Але Яценко сьогодні надійно грає на своєму флангі в захисті. Знов Яценко. Проходить. Далі. Що ж таке в цього Друкаренка сьогодні не йде? Не грав в захисті, не грав в нападі. Федоренко. На Кравченка. Кравченко навішує далі на Чабана. Чабан. Примачук. І пожадніше Примачук. Наконець відбирає м'яч Доценко з м'ячем. Закидає гарно на Безвершенка, на інший фланг. Безвершенко далі. На Кравченка, на Малецького, але в спину. Таку нагоду марнують. 4-3 виходили гравці Арсенала. Я з музики.
на емоціях гра у нас уже. Калини, Атаманенко, штовханина в центрі поля. Негарно. Даремно, гра вже завершується. Рахунок незмінний, перемога Михайлис груп. Жовта картка для гравця Арсенала. Навіщо ж так? Якщо гра не виходить, то потрібно Грубич включати в гру. Щось Федоренко і Калина не поділили. Щось на емоціях. Буткевич назад на голкіпера. Каменів переводить далі. На Чабана. Чабан далі. Перевів по флангу. Забігання. Примачук. Красіков. І то надійно грає в захисті. Малецький знову. 3-3. Забарився Малецький, вже підійшли захисники Health Group. І все. Матч закінчився, рахунок матчу 3-9 на користь Health Group.